Переполох в окупованому Краснодоні. На тамтешній залізничній станції зненацька зайнялися цистерни з паливом. Не виняток, що то гуманітарна допомога російського військторгу, яка не доїхала до місця призначення, або її просто не дали доїхати. Місцеві стверджують, стовп чорного диму було видно за кілька десятків кілометрів. У соцмережах надвечір користувачі повідомили, що в районі пожежі почалися перебої з мобільним зв'язком. Водночас геть без комунікаційних перепонів світом шириться хвиля офшорного компромату. У переліку найзатятіших прибічників ведення бізнесу за схемами сотні відомих прізвищ і українських, зокрема. Інформаційний підсумок понеділка до вашої уваги. Добрий вечір, це спецкор на 2+2. Прозріння сліпого трасту. Глава держави української виявився прибічником офшорних схем. Юристи кажуть, нічого кримінального, громадяни України замислились. Локальні бої стратегічного значення. Це розривається зараз. На самім краю Авдіївки ні темною порою, ані вдень не припиняється вогонь. Декомунізація України із пробуксовками. Поширюють неправдиву інформацію про те, що нібито доведеться змінювати документи, платити за це гроші. Операція має завершитися до кінця року, але що ближче кінцевий термін, тут більше повідомлень надходить про відвертий саботаж. Фінансовий скандал прогримів одразу по всій планеті. Президенти, королі, чиновники, зірки футболу, актори, загалом більше сотні відомих на весь світ імен. Дехто припустив, що це лише перший крок зі знищення глобальної світової системи офшорів, на рахунках яких найбільші багатії світу тримають сукупно понад 32 трильйони доларів. 11 мільйонів документів помістилися на 2,5 терабайтах. Таких масштабних інформаційних витоків історія ще не знала. Матеріали розповідають про роботу панамської компанії впродовж майже 40 років. За різноманітними схемами розгалужених офшорів, мільярди відмитих від податків, прихованих грошей. У нашої компанії 40-річна історія на державному та міжнародному ринку. Ми ніколи ні до чого не були причетні. Панамська компанія підтверджує, деякий час тому в її матеріалах справді понишпорили хакери. Від інформатора документи дістала німецька газета «Süddeutsche Zeitung». Вона ж передала справу міжнародному консорціуму журналістів. Матеріали обробляли 400 медійників із провідних ЗМІ світу. В ісландському Рейк'явіку в ці хвилини збирається акція протесту. Серед власників офшорних компаній – прем'єр-міністр країни Сигмюндюр Юнлейксон та його дружина. На пряме питання журналістів голова уряду Ісландії відповідати відмовляється і покидає інтерв'ю. Ви питаєте мене про речі, в яких я не обізнаний. Ви продали свою долю у компанії за $1 у 2009 році? Ні. Ви питаєте у мене нісенітницю. Ви затягли мене на інтерв'ю під фальшивим приводом. Окрему увагу розслідування приділяє статкам Путіна. В його оточенні виявили ще одного друга близького до російського президента – віолончеліста, народного артиста і хрещеного дочки Путіна Сергія Ролдугіна. На російських телеканалах жодної згадки про сенсаційну новину. Кремль, а отже журналісти, вирішили її ігнорувати. Якоїсь кваліфікованої інформації щодо президента немає. Звичайні собі пересуди, інсинуації, спекуляції тощо, на які не варто реагувати. По суті, нічого нового оприлюднено не було, і тут я можу висловити радше розчарування. У країнах, де закон не підпорядкований рішенню президента, оприлюднені матеріали можуть стати приводом для кримінальних проваджень стосовно чиновників і бізнесменів. Але факт порушення закону ще треба доводити в суді. Ці звинувачення цілком безпідставні, бо йдеться про фінальних клієнтів, а це не наші клієнти. Це відповідальність посередників. Приміром, я володію автозаводом, виробляю машину і продаю дилеру. І потім дилер продає машину людині, яка вбиває пішохода. Я що, винен у його смерті? Ми просто виробляємо певні фінансові механізми. А як ними користуються інші, це не наша відповідальність. Мосак Фонсека займалася реєстрацією офшорних компаній. За законами Панами і багатьох інших так званих податкових гаваней, країн зі зручним для великого бізнесу законодавством, відкривати там компанію без місцевого представника неможливо. Загалом у документах згадані понад 200 тисяч офшорів. Найулюбленішим місцем для їх відкриття стали британські Віргінські острови. Яна Серчук, Спецкор, 2+2.
Серед осіб, які фігурують у розслідуванні, і президент України Петро Порошенко. На нього зареєстровано 3 офшорні компанії, створені під кондитерський бізнес «Рошен». Щоправда, компанії існують лише номінально, і ніяких бізнес-операцій вони, мовляв, не проводили. Як пояснили спецкору, фінансові аналітики їх створили саме для того, щоб передати активи президента в управління міжнародній корпорації Ротшильдів. Офшорну компанію з назвою Cold Prime Asset Partners Ltd. на Британських Віргінських островах Петро Порошенко організував у серпні 2014 року, тобто коли вже став президентом України. У реєстраційних документах зазначено, створюється вона для кондитерського бізнесу «Рошен», а фінансуватиметься з комерційної діяльності. Хоча і до виборів, і після Порошенко обіцяв, родинний бізнес продасть. Щоправда, у січні цього року оголосив, хотів продати, але не може, бо в країні війна. Я цього року підписав договір, нарешті, про передачу моєї частки в Рошені незалежний траст. На весь час моєї каденції як президента ніхто інший не може цей траст розірвати. На цей момент офшорна компанія для Рошена вже була створена. Юрист Анатолій Родзинський стверджує, саме для того, щоб передати бізнес в управління Ротшильдам. Трасти, а іменно довірительна передача, можна тільки по англійському праву. Це можна в Англії, в США, в Австралії і в англійських колоніях, якими є Британські Віргінські острова. Нельзя передати щось в траст, якесь імущество в Германії, во Франції, в інших країнах. Вот. Тому в цій передачі нет уклонения от уплаты налогов вообще никакого. Утім, головна принада офшорів – таки можливість уникнути оподаткування. Якби Ротшильди знайшли покупця на Рошен, відсоток із продажу Україна не отримала б. На Віргінських островах нульова ставка оподаткування на доходи корпорації і на продаж. Тому, власне кажучи, якщо президент затіяв зчинити величезний продаж своїх активів, що він обіцяв, то кращого для його гаманця, зрозуміло, для його кишені варіанту, ніж використати віргінські офшори, щоб мінімізувати податки до нуля, кращого варіанту неможливо було знайти. У податковій декларації за 2015 рік, оприлюдненій минулого тижня, Порошенко не згадав ані слова про новостворену компанію. На скандал відреагував дописом у соціальних мережах. Я перша посадова особа в Україні, яка серйозно ставиться до декларування своїх статків, сплати податків і питання конфлікту інтересів, які вирішую в рамках українського законодавства та міжнародного приватного права. Ставши президентом, я відійшов від управління активами, доручивши цю справу відповідним консалтинговим та юридичним компаніям. Очікую, що вони нададуть вичерпні пояснення для української та міжнародної преси. Юридичні радники Порошенка підтверджують, офшор створили винятково заради передачі власності у сліпий траст. Акції не мали номінальної власності, тому їх і не вказали у декларації. Податки обіцяють платити. Навіть після передачі активу у довірчу власність отримувачем виплат буде не офшорна, а українська юридична особа. Тому всі податки сплачуватимуться в Україні. За українським законодавством у Національного антикорупційного бюро немає повноважень розслідувати такі справи, а Генеральна прокуратура не побачила в повідомленнях ЗМІ складу злочину. Тим часом депутати обіцяють створити тимчасову слідчу комісію, коли за тиждень зберуться на роботу. Ольга Кошленко, Дмитро Фурдак, Світлана Фітчун, спецкор 2+2. Двоє українських військових потрапили в полон у районі Горлівки, повідомляють таке в адміністрації президента, але ніяких подробиць не надають, мотивуючи це тим, аби зайва інформація не нашкодила нашим солдатам. На фронті ж, кажуть самі бійці, ворожі диверсанти влаштовують тепер справжнє полювання на українців і на військових. Біля лінії розмежування і в окупованих містах проводять облави на патріотів. Ганна Бока повернулася нині з передової в районі Авдіївки і стверджує, щойно в секторі трохи зменшилась інтенсивність обстрілів. Одразу ж активізувалися диверсійно-розвідувальні групи бойовиків. Авдіївка. На в'їзді коксохімічний завод парує на всю потужність. Трохи далі у центрі начебто звичайні будні. Насправді ж і люди, і потужна промисловість, як на пороховій дійсці. Бо вже на краю міста, навіть посеред дня, не вщухають бої. Я вже не можу взагалі так жити. Просто не можу. Це воздушний подарунок.
Ми йдемо по крайній вулиці до межевого поста. Тут наразі не стріляють, та над головами не вщухає канонада. Це стріляють із сусідніх позицій. Цього разу наші. От чуєте, зараз масовані обстріли. Це наші військові. От буквально за 50-100 метрів намагаються оточити кількох бойовиків. Вони вночі зайшли до нас у тил і попали в пастку. Вони знаходяться через яр. Там є здання, і куди вони ще засіли, наші сили намагаються зараз їх туди вивити. Скільки було диверсантів, вони ще не знають, але кажуть, уночі бойовики розділилися на дві групи, і саме їх наразі намагаються викурити пострілами. Ті ж, що спробували піти в обхід, ось через цей садок вижили не всі. Двоє 200-тих бойовиків, їх теж зараз десь у ці хвилини намагаються витягнути наші армійці. Вражські бойовики зайшли 7 часов через яр, були на склоні, після чого наші їх обнаружили і після чого завязалась перестрілка. Перестрілювання триває з ночі, уже в обід вийшли це послухати і двоє сусідів. Ви вже не ховаєтесь, коли такі перестрілки? А що нам ховатися? А що нам ховатися? Не сьогодні так завжди. А нам нікуди прятатися. Оттуда ДНР стріляє, а сюди наші захисники. Місцеві скаржаться журналістам і на бойовиків, і на українську армію, але життя бере гору, і пан Сидір веде показати город. Ось у нього вже росте часник, тут агрус, буде і картопля, буде в нього і десерт. Оце клубніка, щоб рано кушати, накриваємо грапленкою. Бачите, місцеві нам господарі люб'язно показують своє господарство і часто навіть не підозрюють, яка небезпека буквально за їхньою спиною. Ось це той яр, про який ми говорили, що там уночі заходила диверсійна група. І там зараз за кілька десятків метрів тривають теж бої. Не витримує лише господиня, просить миру. Я прошу вас, Господи, я вже Валерий Порошенко осмотрел, щоб дали нам покой, покой, щоб ми ночі хоч це саме спали, ми ж не спимо ночі. Бояки кажуть, що найменше в цій ділянці фронту спокою ворог не дасть. В Авдіївці бойовики не полишають намірів узяти українські позиції в кільце. Ну, розумієте, там от іде дорога, яка веде на промзону. Вони хочуть відрізати, виходить, нас відсюди вибити, щоб наші люди не змогли вийти з промзони. Що це означає? Ну, тобто, виходить, нас відсюди вибивають, і наші люди оказуються в кольце плотному. І туди навіть не зможуть вийти, і не зможуть ні боєприпаси підвести. Ганна Бока, Ігор Ткач, Вадим Орехва, Спецкор, 2+2. У Києві попрощалися з легендарним воїном 17-го мотопіхотного батальйону 57-ї окремої бригади Дмитром Годзенком. Побратими називали його «Годзила». На фронті він прослужив більше року і весь час був на самій передовій. До нього тягнулися молоді солдати. Його знали, поважали досвідчені військові за сміливі слова та вчинки, за принципову позицію, за відданість країні та знання військової справи. Завжди веселий і з загостреним почуттям справедливості. Так сказав про свого батька Олексій, син воїна, наш колега, журналіст 24-го каналу, який неодноразово як кореспондент приїздив до батька на фронт. Там, власне, вони і бачилися востаннє. Годзенку Дмитру тричі! Слава! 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 І з ним прийшли попрощатися сотні. Кожен, хто хоч раз був під Горлівкою, обов'язково чув цей позивний «Годзила». Останні дві тижні дуже жорстко. Ну, смотрите, от он дим іде, туди щось рвануло. В АТО Дмитро прослужив більше року і весь час тільки на передовій, де бої ніколи не вщухали. Це осколочок, представляєш, такий осколочок? Минулого літа в Майорську над ним розірвалася міна. Осколок пройшов у спину та шию. Боєць із позивним «Кавказ» саме під час того обстрілу і познайомився з Дмитром. Каже, ще тоді вразила витримка і спокій. Попри біль, тримався як справжній воїн. Мужній тримався, як козак. Жартував, везде стріляють, а він шутками нашими армійськими анекдотами розказує. Ну, підбавив. Підбадьорує. Руслан прослужив із ним понад рік. Пригадує, як після поранення друзі вмовляли Дмитра поїхати на реабілітацію. Але він обрав передову. Говорили йому, не їдь, бо ну, тяжко він, ну, проблема була встати з ліжка. Не міг він сидіти, не міг. Він або стояв, або лежав. І поранений, і все рівно він був завжди спереду. Нині Руслан ледь може говорити. Побратим помер у нього на очах. Поряд. Дуже поряд. Ближче, чим ми зараз. У їхній ось цей будинок, в якому солдати жили, залетіла 120-та ворожа міна. У той день у Зайцевому їх упало кілька сотень. Ми думали, що 80-ка, ну, звука ми не чули взагалі. Перебігти в укриття вони не встигли. Осколок пробив дах і влучив Дмитру у серце. Ось так і пішло. То воно
отовано. Потім біля нього хвостовик оцей. Його поважали військові, любили і місцеві. Був у нас позивний «Годзіла». От ми йому благодарні всі, він нам хоча б протягнув світ. Із героєм прощаються і військові журналісти. Дмитро з радістю приймав усіх на позиціях. Про все, що коїться, завжди говорив чесно. Нікого не боявся. Це його останнє інтерв'ю. Я не відкрию вам великої тайни, що війна дуже вигідний бізнес для всіх. Большому начальству, причому як з одної, так і з іншої сторони. От у нас бої закінчуються тільки, коли йдуть ешелони з вугілля. Ми почуваємо себе просто пешками в чужій грі. Наша життя стоїть так мало. Журналіст 24-го каналу Олексій Годзенко теж часто приїжджав до Годзили. Але не як до військового, як син до батька. Сварив регулярно, я його. Тому що він знав, куди я їжу, я знав, де він знаходиться. Востаннє вони бачились у день народження Льоші, 16 березня. Його святкували із батьком на передовій, під канонади артилерії. Тоді батько зарікся пускати сина на позиції. Сказав, що він більше мене нікуди ніколи водити не буде. Я сказав, ти вже повертайся, я не буду просити. От він, власне, збирався вже повертатися. Він збирався повернутися додому 1 квітня. Із Зайцева вже зараз вивели весь його підрозділ. До цього дня Дмитро не дожив один день. Євгенія Цвітанська, Євген Соловей. Спецкор. 2+2. Надія Савченко заборонила себе силоміць годувати і вивозити із СІЗО до будь-якого місця, окрім України. Із 6 квітня вона припинить пити воду, а будь-яке застосування до неї сили, каже, розцінюватиме як тортури і обіцяє гостру реакцію. Свій намір українська полонянка задекларувала в листі, що передала нині сестрою. Віра провідала Надію в ростовському СІЗО і наразі з невтішними новинами повертається до України. Марно намагалися переконати льотчицю відтермінувати голодування хоча б на місяць і її адвокати. Тепер вони не відкидають, якщо в найближчі дні українській владі не вдасться домовитися із Путіним, він розпорядиться годувати Надію Савченко примусово, аби не дати їй померти. Треба розуміти, що по російським законам можуть тут її принудительно почати кормити. Без ее ведома, без ее разрешения, просто привяжут и будут ей вкалывать в вены какие-то физрастворы, будут заливать эту воду, и это будет приравнено к пыткам. Но надо понимать, что для Путина она важна живой. А будет она в результате нее инвалидом, овощем или кем-то еще, здесь мало кого волнует. Надя доедет день пятый, а далее, чем врятуют, вы меня еще бьете. И она не изменит свое решение, она в этой заяве те, що 6-го, як вона і казала, розпочинає сухий страйк. І від мене вона очікує дій, грубо кажучи, підганять політики. Бажання служити в Збройних силах перетворилося для 32-річного сумчанина на справжню детективну історію. Пригоди почалися після того, як військкомат відмовився зарахувати чоловіка на контракт. А далі, як стверджує сам потенційний військовий, його і вистежували невідомі, і вручали повістки з недостовірними даними, і навіть звинувачували в ухилянні від мобілізації. Зрештою, по повістку чоловік пішов разом з нашою знімальною групою. Чим вся ця історія завершилася, дивіться просто зараз. З упевненістю, що незабаром служитиме за контрактом, Сергій Алексенко переступив поріг військкомату. Що піде щось не так, навіть не думав, бо вже мав за плечима військову службу та 3 вищі освіти. Але йому відмовили, бо його особову справу просто не знайшли. А кілька днів тому його почали вистежувати невідомі, розповідає Сергій. Заскочили прямо у будівлі суду, де він перебував як свідок. Достає повістку і намагається мені її вручити. При цьому він представився, що він посильний воєнкомата. На вимогу пред'явити документи невідомий намагається втекти. Це Сергій відзняв на телефон. Покажіть, будь ласка, повістку. Повістку мені покажіть, будь ласка. Свободна. Да ні, не свободна. Повістку покажіть, будь ласка. Я хочу з нею ознайомитися. У повістці Сергій виявив купу помилок. В воєнному білеті написано, записано «младший сержант, спеціаліст 2 класу». А от в цьому документі, який мені намагалися видати, написано «солдат». Тож поїхав розбиратися у військкомат і водночас розпитати про чоловіка, що вручав йому повістку. Зам воєнкома і інші співробітники, яким я показував це відео, сказали, що цього чоловіка не знають, в воєнкоматі його не бачили. Справжній гнів військових Сергій відчув, коли відмовився
відмовився підписувати повістку з неточними даними та забажав виправити в ній помилки. Тоді, каже, посипалися звинувачення в ухилянні від мобілізації, погрози притягнути до адмінвідповідальності, а заступник військового комісара особисто пообіцяв зіпсувати йому кар'єру правоохоронця, стверджує Сергій. Взагалі мені сказав, що він зробить так, що я в цю спецслужбу не попаду, служити у мене там не вийде. Ну, звісно, це було відображено в моєму заявленні в міліцію. Чому єдине бажання отримати повістку без помилок спричинило таку реакцію, та хто вистежує військовозобов'язаних, у військкоматі пояснювати відмовляються. Виключити камеру. Обласний військовий комісаріат не дозволяє зараз давати інтерв'ю. Коментувати дії людини, що вручала повістку, тут теж не бажають. Не знаю, що у вас було там знято на відеойомку. Може, це ви зробили підробку спеціально. Товариш підполковник. Більше коментарів. Натомість демонстративно оформляють нову повістку з уточненими даними. В ній Сергій піде служити не солдатом, а сержантом, чого й домагався. Звісно, по цій повістці я прибуду. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2. У службовій недбалості звинувачує прокуратура Чернівецької області екс-очільника поліції Волновахи. Володимир Майбороз керував райвідділом у час, коли в місті відбувалися сепаратистські мітинги та псевдореферендум. Однак жодного заходу, аби завадити протиправним діям, не вжив. Згодом Майбороза призначили заступником керівника поліції Чернівецької області. Громадські активісти тривалий час вимагали його відставки та проведення розслідування щодо його ймовірної причетності до співпраці з сепаратистами. Зрештою, Майбороз написав таки заяву на звільнення з посади за вислугою років, а прокуратура таки відкрила проти правоохоронця кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість». 23 томи доказів у хабарництві. Сьогодні Генеральна прокуратура передала до суду результати розслідування у справі так званих «діамантових прокурорів». У хабарництві звинувачують високих прокурорських чиновників, першого заступника керівника головного слідчого управління ГПУ Володимира Шапакіна та прокурора Київщини Олександра Корнійця. Тепер уже колишній, один і другий. Їх звільнили з посад після обшуків житла зі службовими приміщеннями та затримання. У екс-прокурорів тоді знайшли 400 тисяч доларів, ювелірні вироби, а також пакети з діамантами. Згодом прокурорів випустили під заставу понад 3 мільйони гривень. Сьогодні звинувачені доводили, що знайдені коштовності не доводять факту хабарництва. Тим часом прокуратура як доказ збирається надати телефонні прослуховування, де обговорюється винагорода за сприяння в кримінальному провадженні про видобування піску. Касько і Сокверліт отримали замовлення на усунення мене з посади. Ні мене, ні Шапакіна, ні Гебеленка ніколи не затримували під час отримання хабаря. Після того, як ви подивитесь безпосередньо, як і суд, матеріали негласних слідчих розшукових дій, ви зрозумієте, яким чином ці дії вчинялися. Те, що Корнієць, як вказує, що він в руки ці кошти не брав, це не підтверджує того факт, що не було відповідної попередньої змови на отримання цієї неправомірної вигоди. Антипрокурорські протести. У Харкові сотні активістів різних громадських організацій пікетували нині обласну прокуратуру з вимогою відставки очільника Юрія Данильченка. Пікетувальники звинувачують харківського обласного прокурора в недосконалому розслідуванні резонансних справ. Після того, як прокурор вийти до них відмовився, натомість запросивши активістів на бесіду, ті віднесли петицію з вимогами губернатору і розійшлися. Тим часом в Одесі ще від суботи протестують проти новопризначеного прокурора області Миколи Стоян. Зранку протестувальники оточили обласну прокуратуру, входи заблокували сміттєвими баками та шинами, тож співробітники потрапити на роботу так і не змогли. Стоянову закидають корупцію та сепаратизм. Генпрокуратура не бачить причин для його звільнення з посади. У ГПУ зазначають, що просто виконали рішення суду про поновлення Стоянова на посаді. Його повернули на місце після звільнення Давида Сакверлідзе. Протестувальники натомість планують зібрати віче, щоб визначитися з кандидатурою обласного прокурора, прийнятною для людей, і запропонувати її на затвердження генпрокурору. Всі знають в історії, всі знають в Радівку, всі знають про Маркова. І тому хочеться нормального, чесного прокурора. Плюс Стоянов не пройшов люстрацію, не пройшов переатестацію. Це дуже важливо. Зворотний процес декомунізації нині масовий. У регіонах через суди оскаржують рішення місцевих рад про перейменування вулиць та власних назв населених пунктів, що проводиться відповідно до закону про декомунізацію. Або ж місцеві ради просто скасовують власніше рішення і перейменовують уже переназвані ними ж вулиці назад. Валентина Доброта з'ясовувала, чому так трапляється.
Написи на стінах сільської ради з'явилися вночі після сесії, на якій уже вдруге ухвалили вулицю Радянську перейменувати на честь загиблого односельця. Ви знайшли, хто от розмальовував? Ми особисто ні. Ілля Ідель, боєць Айдару, виріс у цій хаті. Його рідну вулицю переназвали відразу по загибелі, але колишня секретар сільської ради тишком подала до суду. І скривши це від сільської ради. І ніхто не знав, що цей суд відбувся. Рідним загиблого вояка і прикро, і гидко, що ім'ям Ільї спекулюють. Ну, для мами це, звісно, болюча тема. Вона взагалі не хоче про це розмовляти. 30 жителів цієї вулиці підписались із закликом залишити стару назву. Сусідка покійного Іллі вносить ясність. Хороший, відзивчивий був. Тільки то проблема, мабуть, з документами, то люди так от розуміють. А більшість не проти. У Херсоні, навпаки, міська влада відкинула громадську ініціативу переназвати дві вулиці на честь загиблих комбата батальйону Херсон Руслана Строчеуса та 18-річного Олександра Райхерта. Мовляв, 25 років від їхньої загибелі ще не минуло. Последующая глубокая оценка героев, исходя из того, как история акценты расставит спустя необходимый промежуток времени. А це вже суд у Броварах. Обурюється житель вулиці 8 березня. Ну зачем наших женщин не унижать? Депутати, які прийняли, у їх жінок немає, сестер немає, вони не поздравляють. Ця жінка кращих аргументів проти змін назви не знайшла. Група активістів у суді заручилася підписами тих, хто проти перейменування. Ми проти того, той спосіб, який вони це зробили. Тому думка громадян не врахована. Ці люди проти будь-якої нової назви. Ні увіковічнення загиблих учасників АТО, ані історичні постаті їх не задовольняють. І знову з язика злітає про зміну документів. Поширюють неправдиву інформацію про те, що нібито доведеться змінювати документи, платити за це гроші. Прямо навіть говорять, що перейменування порушує 41 статтю Конституції, позбавляє права на власність людей. Я грамотна жінка, я це знаю, що треба міняти. Всі документи. У Краматорську міська рада хоче позбутися вулиць Героїв Небесної Сотні та Героїв України і філософа Сковороди. Чим їм не вгодив Григорій Сковорода, взагалі не зрозуміло. Знайти золоту середину, яка б влаштовувала людей, роздертих політичним антагонізмом, дуже важко. Тут головне, каже історик Тетяна Пастушенко, щоб одні міфи не змінилися іншими. Працювати з населенням, пояснювати, що це була за людина, чому цю вулицю називаємо. Ми пояснюємо, що це ніяких фінансових витрат от ваших особистих, ну, абсолютно не несе. Люди ж вірять в пропагандистський міф про те, що треба буде платити гроші для того, щоб переоформляти нерухомість, паспорти і так далі. Операція з декомунізації в Україні має завершитися до кінця року. Що ближче до завершення, то більше повідомлень про саботаж. Валентина Доброта, Олена Ваніна, Дмитро Бабак, Спецкор 2+2. Три сотні найсильніших людей країни з'їхалися до Луцька боротися за право представляти Україну на Кубку світу з пауерліфтингу. Із жиму лежачі та станової тяги змагалися чоловіки і жінки, аматори і професіонали віком від 10 аж до 75 років. Кубок світу з пауерліфтингу відбудеться в червні і також у Луцьку. Ляскоту заліза і важкого року у глядачів закладає вуха. Та для пауерліфтерів це божественна музика. Давайте нам важкий рок. От він в них асоціюється з металом, з силою. Йому 33, він батько трьох дітей і еліта світового пауерліфтингу. Хизується, сам Шварценеггер йому тиснув правицю. Я 12 разів виграв чемпіонат світу по різним версіям. Я встановив 15 світових рекордів. От я встановив абсолютний рекорд Європи. Олег Базилевич грає сталевими м'язами і згадує, як 10 років тому ще хирлявим і хворобливим юнаком здобув свою першу медаль на обласних змаганнях. Та медаль, вона за друге місце, це саме перше. Вона саме важлива для мене, тому що з неї почалась моя, грубо говоря, спортивна кар'єра. На теперішніх змаганнях за нього уболівають дружина, 6-річний Богдан і 8-місячна Милася. Родина – то його щасливий талісман. Та запевняє, в сім'ї пауерліфтинг не культ, лише здоровий спосіб життя. Чесно говоря, не хочу видеть своїх дітей в тому спорті, в якому я зараз, тому що цей спорт доволі таки тяжкий, він травмоопасний і великої матеріальної забезпеченості він, к сожалению, в нашій країні не дає. Попри
важкість спорту на рівні з чоловіками залізу тягають і жінки. Тендітні важкоатлетки всерйоз посягають на звання сильної половини людства. Без трикої штанги 35-річна Ольга – офісний планктон. Вперше до спортзали прийшла позбутися целюліту. Сьогодні вона – лідер в абсолютному заліку серед слабкої статі. Пауерліфтинг, стверджує, зробив її впевненою та витривалою. Дає ціли, взагалі, в принципі, в житті добиватися чогось і на там, поприщі, там, на роботі. Во-вторых, у меня сыну 12 лет, поэтому это пример, наверное, для моего сына. Дмитрові теж 12, він тут наймолодший. Сьогодні підняв вагу чи не утричі більшу за власну і встановив рекорд. Будемо бити рекорди, останні ще, які будуть, поки не поб'ємо всі. На звання рекордсмена сподівається і 75-річний Ігор Петрович. У минулому він професійний легкоатлет, але рік тому подався у важковаговики, аби втекти від інфаркту. Треба тікати від старості і від хвороб. Організатори відбіркового чемпіонату певні, на Кубку світу Україну представлять гідно. Дивився протоколи попередні, вже є перевищення двох світових рекордів. А далі побачимо. Думаю, що буде ще цікаво і цікаво. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Спецкор, 2+2. Нині це все. Доброї, мирної всім ночі. Дякую, що довіряєте. Спецкор в ефірі знову буде у вівторок, традиційно надвечір. Тоді зустрінемось.